Всім привіт! З вами Саша. Сьогодні ми будемо строїти хату. Бо нам потребується, зараз покажу. Ось це, що є в мене, це нам знадобиться. І ось я зробив таке во. І зараз з'єднаю. І ось у мене вийшла ось така кімнатка. Зараз я вам покажу на двох. Ось таке воно виглядає. Ой, я дещо забув зробити. І раз, і два, і три. І ось я закінчив. Ось таке во я забув робити ще з другого боку. І зараз ми будемо покладати всередині. І ось я вже зробив підлогу. Я не знаю, мені кого ось підлога подобається. Якщо вона на щось похожа. Але я впевнений, що вона на щось похожа. На що похоже, напишіть в коментарі. Щоб робити всередині, нам потребуються ось ці блоки, що є на долині. Більше будемо робити вас. Беремо ось це, горшок, кладемо в нього похоже на щось, похоже на дерево маленьке. І зверху на нього кладемо листя. Ось яке у нас вийшло, що у нас вийшло. І так зробимо у всіх кутках. Ось я зробив там два, тут одно і ось тут одно. І зараз ми будемо виставляти ліжка. Ми будемо класти... Ні, більше ми поставимо картини. Одну картину тут, одну тут. І ось я поставив тут дві картини і тут дві картини. І зараз ми будемо вставляти сундуки, пічки і кувалди. Ось так я обклав. А зараз ми ось з цього боку будемо класти ліжка. Я вам зараз покажу. Ось тако. Тут дві кроваті разом. Тут одна. І тут одна. Я ще не знаю, що ставити, але придумаю. І ось я іще придумав поставити тут паркан, килими і сходи. Виходить так, як стіл з столом, з кріслами. Я зараз ще поставлю ось тут, з другого боку. Ось є і з цього боку, і з цього боку. Ну все, я думаю, що цього стане. Чи ні? Напишіть ще, що можна поставити. Напишіть в коментарі. Ну, на все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Всім пока!